самая звездочка. Да? Да? Тедмашей, Юля, Чужима Юлін, Тетяна Морозова Меча і Четраді та Наторли Мурца Віжен. Ставна стани англо-нубійської переда неляманкуєм п'яткидлищ. Бощисний вічний кизаяса сиктивкарса гозія шуї з колем воша шинтябрин. Ніаджит ферма лишедисни орча сиктивдин районин. Медведжа пімас ясе ваясни улис Новгородищ. Став щемясен етвелищ некамын лунен кипадисни гід. Медем кичка тев'їни. Тадир є том фермер яс бощтисни скет вічедемищ медведжа тедем яс. Да я ничего не знала про коз. Мінінем ектет кизаяс їлищ, вєрдем їлищ, ковміставним левілеччини, ектедли мисячем кивкутемен коле наяс вєрдни, мідемес вічни да щетисни унаєв. Еткадямника школакет меяни семен медводжа клас помали, а да сатікач менем зев надир. Англо-нубійське кизаясе оз віщери ешке республікаса віджму овмасенжилясис. Нає бура ваєщини, нає скокні двіжни, а є висна ленческит, да і сири сич артме вивти бур. Кичевішталний ветеринаріас, фермер удже семен на бощтища скола вічний медведь кизаясес і передає стани абу титчана. Но они не очень сильно обременены болезнями. Мес яздориш кизаяс геже да вішени, вічний наяс йона кокніджик. Талун киза відіш яс вермасний бощний канмушань отсек, нештана і некимин нирвіджіш щетки. Налидин агростартап да агротуризм севмеде могиш аграндяс. Став нас коміїн віджений куїм щурс гагар'юр. І семен час не єзда фермер яс. У нас предприятий по козоводству нету. Республика киза віджан овмаси сабу. Фермер яслен тая пємис слида. Семен іж ясес відіш іджид овмас а киза ясе некодна іж бощі редмени. Озна ставис гагарвой ми тембур севая киза віджемис. Таче мев п'яс юргісни тая форум дирі. Бура дежиритиген да вердиген еті киза вермещетни євсе ньо літраїч. А тая зев бур вилега. Іси єс вече могиш рискадис зев еча. Нештана і тая зев муса пємес яс. Эмоции не самое последнее дело, да? Эмоционально, когда так, это же ведь тоже классно. Это же, вон, посмотри, какая хорошенькая девочка. Они так пахнут, мягкие такие. Анна Фурсова, Вікторія Палкіна, Олег Юшков, Юрган телеканал, Сыктывдин район.